залишається, звичайно, обрати зачіску під Новий рік. Тому у нас у студії вже перукарі Дар'я Шестакова та Анастасія Опрішко. Доброго ранку вам, дівчата. Вітаємо вас, дівчатка, у студії. Неймовірно виглядаєте. Зарання в нас є одна модель, яка поки що без зачіски. Вона вже готується до Нового року, але поки що... Вже намазана. Що... Да, вже намазана, як сказав Кирило, та поки що немає в нас зачіски. Що цього року брає дівчатка для зустрічі Нового року? Що, так би мовити, буде в тренді? Ну, в тренді в цьому році взагалі жгути, вони, скажімо так, не виходять із моди. Їх роблять постійно. І ми теж сьогодні будемо робити елемент жгути. У нас буде хвіст. І будемо робити начос. Так, от для мене дядьки дуже далеко від зачісок. Ну, це коли волосся так перекручується, це такий жгутик такий красивий. А, це коли прокидаєшся зранку, це виходиш. Ні, це вибух на макаронній фабриці, от те, що ти називаєш, коли прокидаєшся. Ти зі мною не прокидалася, ти не знаєш. Та дякувати Богу, я б злякалась на все життя, ой, народ. Почалося. Давайте зустрічаємо нашу модель Настю Рудніву. Намазану модель нашу. Давай, одразу тобі стілець. Пофарбований стілець. Гарнюня, ну сідай. То що, дівчатка, розпочинайте. Як бачите, в Насті це каре в неї? Що це? Це каре в Насті. Що робити на каре? Тут у нас, я так розумію, не дуже багато, що можна зробити. Ну, на довге волосся, звичайно, в нас там купа можна просто нас якось підкрутити дуже красиво, щось начесати, зробити укладку. От з коротким волоссям по собі знаю, трошечки важкувато щось вигадати. Да, ми сьогодні будемо робити прическу без валіка, тому що у нас короткі волосся. Якщо волосся у нас длиннее плечей, то можна додати валік. Валік буде придавати об'єму. Буде прическа смотреться більш пишною. Вот. А валік – це не те, що ти подумав, це не те, чим фарбують стіни. Так, валік – це, давай я до тебе це валік, це отака штука, от, яку тримає в руках наша майстриня. Оце. Ага. А ти думав, що фарбує, ну, да, стіни? Ну, на мочалку схоже, ну нормально. Якось так. Зараз що ми робимо? Начос. Підчосуємо волосся, щоб придати об'єм. Я пропоную так і залишити. До речі, бачите, дівчата працюють 4 роки, так буде швидше. Ми використовуємо спеціальну розчіску чи звичайну? Гребешок. Обичний гребешок. Підчосуємо корінь. Сама тушки, сама собі можна зробити таку зачіску? Якщо дуже постаратися, то можна. А дівчатка, а так... ж ви знаєте, що вони завжди стараються, бо ми так стараємося, що запізнюємося на 2-3 години. Можна, можна. Тому все в наших руках, у руках жінки. Настя, як відчуття? В неї вже не краще помовчати, бо зараз як не чешуть. Дівчата, якщо б волосся було довго, що б ви зробили на Новий рік? Ну, от як у вас, наприклад? Очень ще модні локони. Накрутить красиво локони, розібрати їх, щоб вони були пишні, вот такі воздушні. Тобто це в нас, ну, такий голівудський варіант, так? Ну, так. Да. А з цих локонів можна робити все, що угодно. Можна їх потім зібрати в хвост і з хвоста їх дуже красиво. Але як же зібрати хвост, якщо така краса виходить? Це ж дуже, знаєш, це жаль. Толік, ми з тобою локони будемо робити на Новий рік? Де? В тебе вже є. Як в нас. Так, наша Толіка вже. Толік в нас гарнюня, ви просто його не бачите. Локон страсті. Такий ля бородатий весь, чого я. Різненько. А що хлопцям? От мені цікаво просто, як собі? Водичкою і нормально, чи як? Так. Все, розумієш? Водичкою і все? Ні, дівчата, помита голова, то найкраще. А якщо давайте творчо реально підійдемо до того, що чоловіку зробити на Новий рік? Ну, зараз ось дуже багато таких стрижки почали робити. Так, Микита, наприклад, полюбляє нас вибривати собі щось там. Це як? Якщо у нас йде стрижка класика, тобто це короткий вузький затилок і макушка длинна. А це вже класика? Ну, це вважається класика, так. Да. Длинна є класика, є коротка класика. Вот. Можно сделать мокрую укладку, то есть это может быть воск, гель, просто уложить вот так мокрой укладкой. Это тренд зараз и для девчат. Я да. Тебе кажу. На Новый год тоже можно, также если не прическа, то сделать мокрую укладку. Чтобы хвост держался прочней, мы берем две невидимки, резинку канцелярскую такую и завязываем хвост. И на ухо.
Ні, це лайфхак, дійсно, дівчата, візьміть собі на замітку. Резинка, ви бачили, щоб воно трималося, дві невидимки по обидва боки від канцелярської резинки, тоді хвіст буде триматися міцно. А якщо дуже добре хвіст зібрати, навіть підтяжка обличчя є. Ну, це коли коси плетуть, то там реально така підтяжка є. Я як згадаю, як в дитинстві мені коси ті плели. Так у мене так і дівчата у школі носили. Це хвост. Просто хвіст такий, звичайно. Дякую. Це знаєш, коли, як ти кажеш, прокинувся і так оп-оп-оп і все. Коли в тебе так буде оп-оп-оп і все? Ти ж поки начешеш. В мене так не бува. 6:15, починається оце. Чухає. Дівчата, що ще можна робити на коротке волосся, поки буду користуватися службовим становищем? На короткі волосся дівчинка можна робити просто звичайні укладки. Можна зробити об'єм, і за счет цього об'єму буде дуже добре смотреться прическа. Ну, скажімо так. Ні, в мене сьогодні немає об'єму. Я сьогодні не об'ємна. Щоб додати у корня об'єму, можна купити прикорневого гофре, воно таке маленьке, і немножко, ну, не видно даже будет, но об'єм буде создаватися. Це зрозуміло, воно відпалить мені волосся. Ти що, не знаєш, що можна прикорневе гофре купити, чи що? Ну, це як ото, я не знаю, село якесь. Дякую тобі, любий, та ще й не асфальтоване, скажи мені. Що це таке? Гофре? Це так, знаєш, це така праска для волосся, притискаєш, а вона така хвильками. Знаю, ну що то прям. Настю, ти жива? А в неї потім голова буде крутитися, бо стільки лаку, що? Звичайно, що буде. Звісно. Які ще засоби фіксації можна використовувати для зачісок, окрім лаку? Яєчко. Тобто? Ну, слухай, ти як бабця з минулого століття, там цукор використовували. Взагалі-то, зачекай, професійні плавчихи, ті, які там то красиво плавають, вони зачіску покривають сирим яйцем. Так, от. Ви не знали, а взагалі-то зараз існує спеціальна рідина, та, яку купляють, вона така, знаєш, у пляшці. На яєчній основі. Та мені все одно не цього, але вона так, знаєш, видавляться, то тоді от близько той виходить. Каже, гадаєш, як це? Ну, я знаю ще один спосіб. Купа масок для волосся саме так, на яєчній основі, бо яйце додає блиску і м'якості волосся. Дівчата, хизуйтеся, всі починають до нового року, ну, всі кидаються, знаєте, до спортивної зали, в салони краси, одразу залишається 2 дні, але я маю схуднути, я маю бути красивою до нового року, вже 31 грудня. Які маски можна зробити для волосся, щоб воно виглядало, ну, більш доглянутим, якщо, ну, можна сказати, ми його трошечки запустили поки? Ну, насчет масок для волос, є різні процедури для волос. Можна, якщо волоси посечені дуже по длині, вот, можно сделать им кератиновое восстановление волос. Оно пригладит все вот эти вот чешуйки, которые у нас распустились. И волосы будут выглядеть, ну, блестящими, ровными будут. Но при этом может потеряться объем у корня, пока не отрастут. Пока вот этот кератин не срастет с волос. Так, знаю. То тому я и не роблю цю кератинову. А я роблю, и мне подобается. Толик, Можно делать маски, которые... вот я себе делала Remedy. Remedy – это наносится шампунь, маска, и вытягивается все это холодным утюжком с инфракрасными лучами. Вот, тоже придает блеск, восстанавливает. Ну тут волосы. Навіть я ротом открыла. Короче, девчата, вы чем занимаетесь? Какие инфракрасные лучи? Что оно? Так, и что, допомогло? Який эффект? Эффект, получается, заглаживает все чешуйки, вот эти, которые торчат, поломанные волосы. Но этого хватает, ну, на недели 2 максимум. Такий короткочасний ефект. Да, да. Але на Новий рік вистачить. Да. Всі ми розуміємо, що у нас Новий рік – це головне виглядати прекрасно 31-го і по 14-те, бо 15-го на роботу. Ще раз, як це називається? Remedy. Remedy. Запам'ятай, будеш лякати людей цим словом. Молода, красива, неперевершена, розшукує красивого, молодого, неперевершеного. Хто підходить під опис, телефонуйте 050 210 08 98. У нас є наречена.
свято, весілля принесемо, бо Кирило сказав, що зараз ми не до його не зможемо відправити. Все зайнято, да й взагалі холодно. Це дівчата, наші чарівниці, прекрасні феї, перукарі зробили ось таку неймовірну красу для нас. І дівчата, ще раз нам розкажіть, що це? Що це? До речі, вони не стільки лака, наприклад, це що об'ємна, я дійсно вже об'ємна феї висока бачу. Зачіска, яка у нас вийшла з хвоста і кілька жгутів. Вот. Чолку ми уложили немножко ребрами, щоб єдиний образ такий створити. Вот. Ну, така от красота вийшла. За скільки хвилин, Кирило? Я таке зроблю. 10, мені здається, 10 хвилин у нас вийшло. Ну так, десь 10 хвилин пішло на те, щоб зробити із Насті ось таку неперевершену красунку. Дівчата сказали, що самотужки ви також зможете це повторити вдома, але трошечки терпіння треба, і потім ви вирішите. Ну, все ж таки, це буде складніше, тому що от позаду, а ну повернись мені, Ляля, дивиться, як це гарно, і от, ну, самотужки це зробити дуже важко. Тому все ж таки подругу запрошуйте, щоб вони вам допомагали. Дякую вам, дівчатка, що ви сьогодні завітали до нашої студії, показали нам, як зробити таку красу. Тепер ми будемо точно знати, як виглядати у новорічну ніч і вражати всіх оточуючих. У нас сьогодні в гостях були Дар'я Шестакова та Анастасія Опрішка. Вони перукарки і просто, ні, не перукарки, вони феї-чарівниці.